Вибухівка на днищі автомобіля. Вибухотехніки Дніпра знешкодили вибухівку, яку невідомі прикріпили до приватної автівки. Небезпечну знахідку виявили працівники шиномонтажу в майстерні на вулиці Ярослава Мудрого. Про саморобний пристрій повідомили до поліції 6 квітня о 9 ранку. Власником машини Honda Accord є 40-річний бізнесмен. Поліцейські вже встигли його опитати. На шиномонтажі було виявлено близько 100 грам пластиду. Це саморобний вибуховий пристрій, який наразі направлений на експертизу, він знешкоджений. З даним фактом вже відкрито кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією «замах на вбивство».